fight the unknown on a journey back home. What's waiting? I don't know. I'm trying not to let go, but I will fight. It never ends. We are learning since we began. What's coming next? Oh, I know that I'll give the best that I can. But I will. Іван Цисар, капітан колективу Central Yard. Ну, я знаю, що Тарас Ясишин отримує свою порцію критики в роздягальні, але от давай. Якщо з іншої сторони, якщо б там був не Тарас, чоловік би не прийняв би м'яч, не обработав, не убрав би двоїх і не пробив. Поэтому, ну, тільки він мог там прийняти м'яч з такої траєкторії і убрати двоїх вместе з воротниками, два рази пробити поворотом. Просто не повезло. Ну, він бив чітко в угол прицельно, попав в штангу з внутрішньої сторони, це не фарт. Як думаєте, чого не вистачило сьогодні? Утром ми дуже завжди плохо себя чувствуем с утра.
ну, я думаю, много кто из команды это говорит. Всегда просим не ставить игры нам на утро, но организаторы попросили приехать типа в 9:30 на игру, и это было больно, но все собрались. Ну, на самом деле, если посмотреть там все наши матчи, мы с утра играем гораздо хуже, чем в обед или вечером, потому что просто не можем проснуться еще. Организм не включается в это время. Чому от постійно вимушені камбечити? І не плануєте, не знаю, можливо, активніше раніше підключати гру п'ятого польового? У вас от останнім часом, напевно, в бронзі, що найкраще виходить? Ну, на самом деле, дело не в п'ятом польовому, или не в камбеках, просто... Сегодня в начале игры были какие-то непонятные качели, мы пустили три вообще странных для меня мяча, которые сами себе организовали. Тут вопрос не в настрое, совершенно не в этом. Вопрос в том, что не забиваешь ты, забивают тебе тут же в ответ, и все. И приходится отыгрываться. Это сложно. У нас гораздо лучше игра строится на контратаках, чем раскатывать там вверху, когда команда в своей штрафной. Ну, так. Ну, я вас разумею. Вам тоді дякую за интервью, дякую за такую эпичную игру. Удачи. Харки Риченко, капітан колективу Євробіс. Сьогодні були близькі, як ніколи, до перемоги. От прямо епічно із Барбарами, четверте місце у колективу, якщо я не помиляюсь. Але от в кінці трошечки не вистріл. Немножко. Ну от, по сьогоднішньому видно, що удача на їх стороні. Рікошети нам залітають, їм не залітають. Це дуже обідно. Да, да. Ну, то тут нам теж повезло. Ну, опять же таки, наша обрізка, так що тут самі себе привели. І, слава Богу, вони не забили. Хороший матч, інтенсивний, такий мені понравився. Ну, от якось видно, що мені, не знаю, чи сьогодні ви зібраніші грали. Ну, якось от ви розкачались, але до кінця сезону. Чому не з самого початку? Ну, ми якби розкачались, але учитывая то, що зараз утро, і ще сьогодні не проснулись, так що... Тобто думаєте, от... Ми розкачались. От ми зараз почнемо тренування, от тоді ми покажемо футбол. А зараз так, раз в неділю хтось вийшов побігати, хто проснувся. Просто я ці історії про почнемо тренування вже який сезон? Да, третій. Да, от ніяк не можемо почати. От Іван Цезар, капітан Барбарів, казав, що, можливо, їхньою причиною сьогодні такої гри, не дуже впевнений, стало, що їм зранку важко грати. Там субота, вечір, просто хлопці не виспались. От ви кажете. Як вам зранку грати? Вам нормально? Не наоборот, хорошо с утра, потому что если вечер, целый день, ну, не знаю, как все, у меня куча дел на каждый день. И по вечеру, когда уже приезжаешь на этот матч, ты уже, ну, играть особо не хочешь. Так что с утра однозначно лучше. Я вас разумею. Тоді вам дякую за такий епічний поєдинок побільше, але перемог все-таки. Удачи.